Розпочався звітній концерт традиційно – відкриттям виставки учнів художнього відділення. Цьогоріч вона називалася «Дитинство, творчість, краса». В своїх роботах діти розповідають о красоті увиденого окружаючого світу, о красоті театру, о красоті душевної чоловіка, ну і о многих других темах. У школі діти вчаться працювати в різних техніках. Наймолодші освоюють вироби з пластиліну, декоративно-прикладне мистецтво. На виставку представили техніку пастелі та масляних фарб. Ізначально ми вчились в 4-й школі тут. Нас зробили типу міні-екзамен. Нам дали ребенок, еще я была, и мне сказали нарисовать, что я обычно люблю рисовать, как в тетрадках, знаете, Микки Маусов, там такое вот. Таким образом они определили, в каком дальше русло нам как бы идти, работать либо пастелью, либо лепкой. У нас есть и скульпторы, и выпускников вообще очень много уже, и детей довольно-таки много ходят. А я работаю, ну, больше живопись. Наша школа – це дух, пам'ять, традиції і, звичайно, наступність поколінь. Присутні згадали історію школи, поговорили про весну, землю мати, похвалилися першим фільмом. Сценарісти, режисери, оператор та директор якого – працівники школи мистецтв. І, як зведено, подарували гостям танки, пісні та ігру на музичних інструментах. Самыми главными нашими помощниками это были, конечно же, вы, уважаемые и дорогие наши родители. Папы и мамы, дедушки и бабушки, каждый день вы приводите своих деток к нам в школу для того, чтобы мы им подарили радость общения с большим искусством, научили петь, танцевать, рисовать, научили познавать красоту окружающего мира. Спасибо вам огромное! В цьому навчальному році заклад вперше відправив роботи наймолодших учнів художньо-хореографічного відділення на 22-й міжнародний фестиваль дитячої творчості «Підводні фантазії». І вихованці порадували – посіли 3-те та 4-те місце. Я приглашаю на сцену призерів цього міжнародного фестивалю дитячого творчості Єфрема Руссо, який зайняв 4-те місце. Я приглашаю на сцену Марию Трофимову, которая заняла 3-е место. Привітали школу випускники минулих років. Завітала на свято і постійний гість – голова журі обласних конкурсів, старший викладач Луганського коледжу культури та мистецтв Лідія Рубченко. Краснолуцька школа мистецтв – одна із сильніших в області, яка дійсно поставляє нам хороші кадри в наш коледж, і як на художнє відділення, особливо хотілося б відмітити, і також на інші відділення, на відділення музики і культури. Вот выставка, которая здесь представлена, она показывает действительно то разнообразие направлений, интересов, которыми занимаются преподаватели, и показывает хорошие результаты, те, которые достигают дети, работая вот под руководством преподавателей. Очень интересные техники, интересная подача. Я считаю, интересные темы, которые раскрываются. Все это происходит очень благоприятно, действительно такое оптимистическое впечатление. Вот. Я хочу поздравить всех, есть коллектив школы с отчетом. Вот, у них очень молодой, энергичный директор, у него прекрасные преподаватели. Я надеюсь, что коллектив этот еще долго будет работать в этом составе и, как говорится, достигать самых высоких вершин в искусстве. Мы вот представляем студенческий коллектив, как от всех, от лица всех студентов. Я очень вам благодарна за то тепло, доброту, за вашу школу, которую вы нам предоставили. Вот. И просто я очень счастлива, что я училась именно в этой школе. И я вам благодарна за это.
Викладачі та керівництво закладу пишаються напрацюваннями учнів, власними здобутками та визнанням серед професіоналів. Вони вважають, що робота з дітьми буде успішною, якщо в кожному розглядіти творчий почерк, особливості і безпосередні завдання – дати потрібні знання, сформувати правильні навички та привити вміння керувати власним творчим процесом. Олена Тарасенко, Віталій Чурбаков та Дмитро Коробков. Новини Телекомпанія «Луч».